Таємниці, що ховалися у глибинах Дніпра, у Запоріжжі представили другу серію експонатів, які виявили після знищення Каховського водосховища. Що саме знайшли археологи, розкаже Інна Гогой. І таким чином розтирається поміж двох кам'яних поверхень. Таким способом у давнину робили борошно, а ще за допомогою розтиральників могли створювати мінеральні фарби для розпису кераміки чи оздоблення стін. Ці експонати доби бронзи археологи відшукали на узбережжі Дніпра. Артефакти, що ховалися на дні водойми, опинилися на суші після підриву росіянами Каховської ГЕС. Внаслідок цієї трагедії оголилась величезна територія. Територія, де знаходились унікальні, непересічні історичні пам'ятки, в тому числі і Запорізькій Січі. У цьому залі представлена лише невеличка частина знайдених артефактів. Фрагменти посуду та зброї, знаряддя праці та побутові речі розповідають про різні історичні періоди – від доби бронзи до часів античності та козацтва. Якраз ці от речі, ці от предмети свідчать про те, що тут, власне, велися активні історичні події, активна торгівля, і військові дії тут велися. Фрагмент днища керамічного посуду, якому вже понад 4 тисячі років, археологи називають дуже рідкісним та цікавим експонатом. Кажуть, якщо придивитися, тут можна побачити відбитки тканини. Такий візерунок свідчить про технологію виготовлення посудини. Перед тим, як робити посудину, підстелили фрагмент тканини, а вже глину формували на ній. По-друге, ми передбачаємо, що в них був ткацький станок, виробництво тканини, і саме з тканини такої фактури робили вони собі одяг. Під цією скляною вітриною зібрані речі, що розповідають про добу козацтва. Тут є ковальський молот та теслярська сокира, фрагменти посуду та люстерка, кинджал та елемент старовинної гранати, що мала вигляд ядра. Виготовляли їх чавуну, як в даному випадку, іноді виготовляли з хрусталя або зі скла, тоді вражаюча дія була більш потужнішою. Науковці кажуть, кожен з цих експонатів котра спростовує російський міф про так зване дике поле. Від порогів до устя Дніпра – це територія, яка вона здавна була цікава для населення, для людей, які селилися тут і в кам'яному віці, і в добу бронзи, і пізніше. А приблизно з 4 століття до нової ери вона перетворюється на таку транспортну артерію, яка зв'язувала різні світи. Щоб дізнатися більше інформації про знахідку, науковці ретельно досліджують та реставрують кожен предмет. Їх чимало знайшли на Хортиці після підриву росіянами Каховської ГЕС. Однак заповідник зазнав і колосальних втрат. Об'єкти, які були під шаром води і не руйнувалися, зараз оголилися і швидко руйнуються. Це можуть бути не тільки окремі матеріальні об'єкти, пам'ятки рухомої культурної спадщини, а також і цілі комплекси. Значної шкоди завдано й природі заповідника. Через падіння рівня води втрачено цілі озерні комплекси, знищено ділянки, де були нерестовища та гніздилися птахи. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиць, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».